Ми продовжуємо передачу «Живий русинський язик». У нас у гостях Юрій Юрійович Шипович. Нас натутько багато історій, а література. Я коли починав перераховувати писателю, новелісту періоду Пона, усі очі отворені. Не знають українські філологи, історики не знають історії, розумієте? Чому б це не вчити в університеті, не подавати спецкурси? Як можемо знати, коли нас присоєднили до Совєтського Союзу, історія почала із революції у Петрограді. А пак почали міняти президенти в Україні, з кожного президента нова історія. Та як будемо знати нормально? Но ми, русини, знаємо свою історію. Наша ся почала не з Петрограда і не з Красноярська, а із Вени, Будапешта, Братислави, Праги і... Ще задовго до того почалася, розумієте? Тобто ми маємо повну архівах документів. Но це означає, що іменно вам, як опитним тепер уже, в моєму розумінню, педагогам русинським, то все передати. Обито восхищенням, як учитель захватує інтересом клас. З другого боку, нам треба бути у своїх вираженнях достатньо коректними, аби не пудити чиновників, бо вони, ще раз повторюся, моментально ціпляються. А тот казав, а не так казав, а може казав так, а думав інакше. Ведь мене теж судили за то, що було написано між строчками. Тобто, Дмитрий, який чиновник хоче напудити, ви йому лягне одолляти ніяк. Розумієте? Тут треба чекати просто, що Бог дасть їм благорозум'я. Тому що для подкарпатцю, для русину, корінних жителів Подкарпаття, для Карпато-русину знати свою історію, знати свою літературу, знати свій сохтаж – це на хосен державу, не на її вред. Вони це мають поняти. І я не розумію, чому не розумію. Русинська культура, язик, то все збагатить їхню, рахуйте, культуру державну, я так висловився теж, їхню на себе відбежував. Розумієте, вже рефлекс який срабатує. Розумієте, збагатить культуру державну. Кидюни того не дойдуть, розумієте, та будуть страдати всі. І вони. Мої прихожі двоє юристи так і казали. На сьогодні день можеш возбуждати головні діла проти київлян, які проти русинів вже воюють 28 років, а за той час роздали паспорти мадярські аж 200 тисяч людям. Чекайте, ми б такого не допустили, коли б нас з вами не воювали. А ми б сохраняли західний кордон у святості, вважає всіх, але і не запустивши сюди. З другого боку, ми кажемо, все-таки ми і оптимісти. Ми віримо, що прийдуть ліпші часи, а тепер той, хто завладає фобіями у тих службах, найби пішов на пенсію, а в небитіє. Позирайте, я не політик, ніколи політикою не займався, але єдин факт. Я тямлю, як не хотіли узнавати кримських татар. Що їм не робили? Я тямлю ті виступи того пихатого Тараса Чорновола, який казав, де їм давати то. Коли руські забрали, їм дають. Нашому тепер даєте? Кому даєте? В чужій державі? У спину. Тепер не визнають русину. Розумієте? Так признайте корінним народом Подкарпаття. У вас закриється мадярське питання. Там глядайте. Я не хочу, я вважав мадяр, розумієте, Бог з ними, мені це видить, рахуйте, для держави своєї узнати русину, це прикрити себе від мадяр. Це, я не політик, я кажу, я не опитний, я не аналізую. Не лише від мадяр, а від западної частини. У нас словаки, по-моєму, не є, рахуйте, Львов, вони там мають другі інтереси, розумієте, я чисто оцього, бо розумієте, інтерес мадяр до нас, він це чувствує. Я не мав ніч проти, розумієте, або в той же самий час русину, то є корінним населенням, це наша земля. Це не є земля мадяр, це не є земля українців, це наша земля. Вона в складі України на ній. Та ми частуємо Україну, ми частуємо як державу, розумієте, ми русину не українці, вони це мають поняти. І ми їх будемо вважати туди, коли вони будуть вважати нас. А вони нас не будуть вважати, ми все можемо притворяти, розумієте? Мені каже українець, ви не любите Україну.
А я кажу, знаєш що, відкрий Конституцію, там ніде не є, або треба любити державу. Там Чистувати. написано уважати закон. Чистувати. А от ти хвалишся, що любиш Україну, а крадеш, обкрадуєш її. Ми уважаємо закони, ми законопослушні, але зато ми чесно ведемо себе. Так що хто з нас більш опитний? Юристи казали, що пора тепер усім прокурорам і суддям і спецслужбам дати за 200 тисяч паспортів мадярських всім їм медалі. Тому що то вони допустили. А ми казали, які медалі? Вони давно вже і паспорти мають, навірно. Але ми хочемо по-другому говорити, що наша задача не стільки передумати про якісь там границі, кордони, бо вони нас стабільно стоять, нам література і язик. Бо язик русинський – це 95% культури. І у ваших руках, і в руках нинішньої молодої верстви нашої, тепер той інструмент, як вернути русинів у русинське поле. Ну, розумієте, тепер до факультативного курсу се вертаємо. Воно буде факультативний курс, його можна давати. Він йде якраз іменно у той частині варіативної, фактично, де читайте, подаються факультативи. Ну, це вже компетенція дирекції школи. І тут часто дається то, що може учителям легше, дирекції удобніше. Розумієте, все-таки цей курс треба спочатку самому ізучати, ізглядати, а потім вже давати дітям. Розумієте, ніхто не хоче морочитися з тим. Многі директора шкіл признавалися, що до них підходили відповідні органи і казали, не смієте дозволити русинську школу. Розумієте, частина з них, по-моєму, ніхто до них навіть не підходив. Я роблю в цій сфері, рахуйте, не раз до мене не підходили СБУшники, але страх від директорів, від відділу освіти відчувався такий. У нас, наприклад, директор був прекрасна людина, тепер начальник відділу освіти Полянської громади, Лезанець Петро Іванович, от він ніколи не запрещав. От в розумних мірках, там, де не переходиться через правове поле, він усе нам наоборот, поощряв своє розвивати. У нас зато і мала академія йшла прекрасно, тому що діти йшли на малу академію, несучи туди на народний сортаж, несучи туди метрака, який є нашим земляком, тепер готовими матеріалами. Добрянський, от по Добрянському брали. Розумієте, ми мали постійно заслуги, ми приносили перші міста не мали, але другі, треті міста ми приносили з області постійно, тому що іменно із-за того, що начальство було мудроє, розумієте, там, де мудроє начальство, там всі робота робить на Хосен. Дав би Бог, такі були всі. А як функціонує ваш літературний клуб? Це русинський, він ще функціонує недовго, всього було одне засідання, це установчі збори були, то називається Русинський культурологічний клуб. Ми спочатку хотіли дати йому ім'я Адольфа Добрянського, але нам повіли, що імені клуби мають мати дозволу спадкоємців того ж самого Добрянського. Оскільки такових не є, то можна було то і робити. І мого російський культурологічний клуб. Розумієте, до цієї теми можна буде вернути. Не будемо тепер устраювати довгу таку епопею. Лучше починати робити. А треба починати робити. Ми його зареєстрували, слава Богу. Нам ніхто не заважав. От була єдина преграда, що не Добрянського, а назву, не можна іменну назву давати. І ми почали тепер робити. Плани великі, розумієте. Хочемо провести тепер конференцію, маємо 20 року Олександра Павловича, будемо мати тепер 19 числа на Святу Марію. Будемо мати, тепер Євменія Сабова на початку октября, Фенцика маємо теж на початку октября. Будемо фактично круглий стул проводити по Євменію Сабову і по Олександру Павловичу. Уже ми поділили між собою доповіді. І фактично це буде не просто засідання клубу, де зайдемося там поговоримо, а постараємося
по максимуму, тобто проведемо круглий стул, інформація піде в інтернет, на телебачення. Більше, щоб наші люди дознавалися, розумієте? Ну, теж так то і в Ужгороді много люди проводять літературні вечора, чтення віршів, тут було десяток таких. Крім того, ми зареєстрували Інститут історії і філології і хочемо там збирати книжки і сканувати їх і верти в інтернет по такі книжки, де їх взагалі не є. І тепер є можливість тут цитувати. А також предложили, що хто має якусь книжку, та має вже сканер, найби дав в інтернет. Вашу русинську бібліотеку ми хуснуємо, мало того, популяризуємо, тому що там якраз низько ми підходили до університетської Карпатики, от кажу, раніше ми тут робили, тут дійсно ставлення файно є, дуже розумна там завідуюча Марія Іванівна, де можна було знайти літературу. Тепер можна робити не виходячи з хижі. Тобто відкрив русинську бібліотеку, чи похожою є бібліотека Магочі, особисто теж саме. Ми також предлагали, щоб ви перепили, щоб що не вистачає там, щоб ви поміняли. Ну, і ми рахуйте, прифайно та комфортно, не виходячи з хижі, ти робиш з матеріалами, які раніше треба було глядати, йти в Ужгород. І має живий русинський язик, ото нам важливо. Це дуже, розумієте, низько якраз теж обговорюючи, бо Павло Фенцика готується на русинській родині тепер передача. От я зачитав якраз отривок із додатка до листка. Розумієте, чиста наша бесіда. Фенцик сам Мартинський у Порошкові, рахуйте, робив листок, додаток до листка. Боже мой, то радує, то натільки чувствується, розумієте, то смакує. Патріотизм, коли він розумів, що ситуація сложна. І толерантність, рахуйте. Бо якраз ми обговорювали, що пам'ятник йому не знесли. Розумієте? Позирайте. Претерпіли. Де пам'ятник Дмитра Мукачева, Добрянського, Ужгород, теж роботи Олени Монтич. Пам'ятник хоча б ту ядика на Петефі тому самому Масарикові. А Фенцикові уже пам'ятник, там Божа воля, рахуйте. Якраз іменно видко за його ту любов до людей, до ту його толерантність, людинолюбство його, бо дійсно людина була дуже мудра і дуже така толерантна людина. Пару днів назад тут приходила чеська делегація, вони теж праздновали століття і підходили до пам'ятників. Так, я мав таку честь, коли посвятив пам'ятники нашому Олександру Духновичу, коли ще привіз Сергій Ратушняк. Та й святив їм пам'ятник Масарику. І знаєте, що інтересно? Ведь коли говорять за Масарика, то нараз кажуть, а ведь це був общий президент чехам, словакам і русинам. Ми, звісно, тепер маємо своїх президентів. Найбо приємно вспомнити, що наша держава щось рве в Європу, а ми від там були, і, в принципі, ніколи з неї культурно не виходили. Ну, якраз якщо спомнили за пам'ятник Духновичові, в мене була ситуація, ще був русинський клас, і в мене була така учениця Аня Легеза, і вона пішла в музикальну школу, музикальне училище, перебачте, музикальне училище, і уводять їх на театральну і вказують напротив, каже, чий це пам'ятник? Каже, ніко, кроме неї, вона каже так гордо, Духновича, ні один дітвак не міг назвати кроме неї. Розумієте, до чого нас довели? Що пам'ятник Духновича діти, які прийшлися вчити, не спознавали. А вона, я знав, а ти утки, значить, каже, вчити, ти ut, бо я в русинську школу ходила. Ну, розумієте, це вже ниже плінтуса. Ну, з другого боку, пам'ятайте, Юрій Юрійович, що з одного боку то страшно, а з другого боку не так. Бо достатньо лише маленько підтягнути нашу роботу, і русини вертаються до русинства за одну зустріч і за одну передачу. Бо ти генетично русин. Пам'ятаєте, колись тот, що вивів Мойсей, єврейський народ вивів, він же воспитувався у дворі єгиптянки, царівни фараонової. А коли увидів, що жида б'ють, та вбив того єгиптянина. Зіграла генетика. Я думав, що іменно це нам предлагає сьогодні, щоб ми поговорили з вами про живий русинський язик, і тим би ми
докинулися до душі наших молодих людей і повіли їм, не требся бояти. Будьмо дуже делікатні в вираженнях, но боятися угроз. Та не боїться, розумієте, навіть теж була у нас тепер ситуація, хочу за неї розказати, у Виноградові проходив Карпатський Пегас, ну і там якраз робили, ну і начітка була русинської поезії, приїжджала Леся Адамова з Праги, значить, тому в тому році попробували, воно ся прижило, і з рук ми вже продовжили, ну і Сергій Федака починать, ну вже там сидимо, обговорюємо, а купа молодих людей, які якраз вийшли в альманах, це молоді люди, які пишуть по-русинськи. Там, ну, чоловік 12 десь їх виступало. Поезія є слабша, є ліпша, ну, або тим не менше вони пишуть нашим словом, розумієте? Є дійсно шикарні там речі, там є таке, що дійсно стоїть почитати. Но, і до чого веду? І Федака починає критикувати, ну він не критикував, він просто починає підкреслювати і пишуть діалектом. Позирав, у кожного очі закотилися, но йому ніхто не повів на іншого слова. Думав собі, позирайте, на кілько воспитані наші молоді люди, та десь бо нахамили. Він сам стояв, рахуйте, ну, він не русин, і в принципі русинську історію мало знає. Чужому середовищі. Ну, я про нього, наприклад, був як про історика дуже файної думки. Ну, що? Наприклад, ми позирали його труди, ну просто маленькі. Розумієте, по чому мені се відділо, він навіть десь в якоїсь мірі десь і, ну, пише правду. Наприклад, про того самого Добрянського в тому році, коли було йому 200 років, то маємо, чекайте секундочку, 17-й рік, коли 200 років було Добрянському, то у Словакії то був рук Добрянського, там йшли міроприємства, ну, от і провели круглий стул, і пам'ятав, одна стаття ушла Федаки, та стаття була непогана, розумієте? Ми не говоримо, що він зовсім не ук, але ми говоримо, що він відкритий, публічний антирусин. Юрій Юрійович, і ще одне питання, і завершуємо. Ви це замітили, що якщо ми, русини, любимо нашу літературу русинську, возвишену, релігійну, таку моральну, наші опоненти підсувають нам деколи русинський язик у віді фіглів, всякий там дурничок, щоб видати, що будто би русинський язик придатний для фіглів. Ви це замітили таку тенденцію у наших опонентів? І це стоїть то мати в виду? Ну, є такое, ну, я не слідив, чесно повісти, бо часу не є за цим виступ Геннадія Москаля на одному з мукачівських фестивалю. Тямите то, ніколи ідіть собі наліть по погарове вина, та Бог бо тя милував. Тоді всі підтвердили, що написали йому на папері русинський текст, а читав його так, як якийсь ескімос. Або на сміх, розумієте, написали. Не можете, коли ти прийшов, чому я вам Федаку назвав? Тому що ти прийшов у чужое оточення, ведися толерантно, а тебе терплять, з тебе могли сміха зробити докус, там ті могли засвистатися молоді люди. Вони собі то не дозволили. Я теж, знаєте, що вспомнив туди, що повірлами було в свій час одна галичанка, що у русинську хижу, коли ти зайдеш, то будуть говорити або по тобі, або будуть мовчати. Тобто не уженуть, не будуть тебе критикувати, не уженуть тебе вонка. От там, розумієте, я вчуся, молоді люди, розумієте, а молоді, як правильно, не безкомпромісні. На цьому акценту ви дозвольте нам завершити нашу передачу, що іменно русини – це європейський народ, котрий легко переходить з українців на українську мову, з русским на русський, з білорусом пробуємо, словаками, чехами, ми легко формуємося, общаємося з хорватами. Однако ми хотіли би так, щоб так же з уваженням відносилися і люди української орієнтації, або української національності до нашого надбання, до нашої культури. Ми вам дуже дякуємо. Най Бог дасть вам доброго здоров'я, таланта, бо талант, Юрій Юрійович, не може закопати, Бог буде звідати. Таланти маєте, надіємося, що в будущому ми з вами будемо зустрічатися, а нашим братям-русинам желаємо доброго здоров'я і пам'ятати, знання русинського язика не потребує йти в університет. Доста вспомнити мамину колоскову співанку
мамини слова, бо до 7 років мама русинська передає малим русинам порядка 50 тисяч слов. І навіть вже з граматикою. Слідовательно, нам лише треба акценти розставити і бути уважительними до всіх людей, а найпаче до великолепної нашої благодатної історії і русинської культури. На цьому завершуємо нашу передачу «Живий русинський язик». До нових зустріч!